У Молдові новий президент Майя Санду – перша жінка і перший за довгий час відверто прозахідний політик на цій посаді. Чинного главу держави Ігоря Додона, на якого вкотре ставив Кремль, Санду обійшла на 15% голосів. Така впевнена перемога у другому турі виборів стала несподіванкою навіть для неї самої. Планувалося, що результати рахуватимуть повільніше, і штаб кандидатки запланував брифінги мало не до ранку. Однак уже з перших результатів екзитполів усе стало зрозуміло. Додон не одразу, але таки визнав перемогу Санду і закликав своїх прибічників не виходити на акції протесту. А потім заявив, що збирається оскаржити результати виборів у суді. Щось схоже ми вже чули. Ми спостерігаємо дивовижну мобілізацію молдаван, незважаючи на кризу, незважаючи на брак довіри до державних установ, незважаючи на брудну передвиборчу кампанію, люди дуже багато голосували, як тут, так і за кордоном. Люди хочуть, аби влада запропонувала рішення їхніх проблем. 48-річна Санду свого часу закінчила Гарвард і встигла попрацювати радницею виконавчої директорки Світового банку у Вашингтоні. Коли повернулась до Молдови, стала міністеркою освіти і вперше зробила викладання російської у школі факультативним. У 2016-му, балотуючись у президенти, обіцяла зблизити Молдову з країнами Заходу, євроінтегрувати її, вдосконалити ринкову економіку та боротися з корупцією. Але тоді програла проросійському соціалістові Додону. А влітку 2019-го, після конституційної кризи у Молдові, ті ж ідеї почала просувати на посаді прем'єрки. Її коаліційний проєвропейський блок АКУМ разом із партією соціалістів Додона об'єдналися проти владної на той час демократичної партії та її лідера, олігарха-втікача Влада Плахотнюка. Ми розуміємо, що є перешкоди, включаючи той факт, що парламент підтримується проєвропейськими силами разом із тими, що хочуть ближчих відносин із Кремлем. Ми сподіваємося прийти до моменту, коли всі партії підпишуть зобов'язання зробити Молдову членом ЄС в якийсь час. Зараз ми просто маємо працювати дуже плідно, аби довести нашим європейським партнерам та іншим партнерам, що ми заслуговуємо підтримки і що ми маємо серйозні наміри в побудові демократичної держави. Але цього не сталося, і вже у листопаді партія соціалістів і демократична партія об'єдналися і проголосували за відставку уряду Санду. І утворили новий уряд на чолі з представником соціалістів Іоном Кіку. Я не хочу, щоб Молдову втягнули у тенета геополітичної гри. Я голосував за дружбу як з ЄС, так і з Російською Федерацією, Румунією та Україною. За збалансовану зовнішню політику. Втім, досі Додону вдавалося ефективно дружити переважно з Росією, яка фінансово та інформаційно підтримувала його партію. Третина закордонних візитів президента Додона була саме до Росії, і цього разу Путін публічно підтримав саме його на виборах. Проросійські настрої у Молдові впевнено трималися не в останню чергу і завдяки невизнаному Придністров'ю. Тепер же Майя Санду планує вести з Кремлем діалог про виведення російських військових з регіону. Санду хоче посилювати співпрацю з Румунією і Україною, з якою Молдову єднають євроінтеграційні прагнення. Вона не визнає анексію Криму, однак каже, що готова говорити з Путіним, але лише від імені та в інтересах свого народу. В цьому сенсі Молдова є, ну, як би заложником наших стосунків.